Через зниження температури збільшилось навантаження на електромережу. У ДТЕК закликають обмежити користування електроприладами. Врятувала колекцію вишиванок. Олена Зіньова вивезла з окупованого Херсона вишиті рушники та сорочки. Нині продає їх у крамниці в Кривому Розі. Як петриківський розпис пережив СРСР? Інтерв'ю з майстриною. У ніч на 9 січня війська армії РФ двічі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Випустили близько 10 снарядів по двом громадам – Марганецький та Червоногригорівський. Про це повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Зараз на місцях обстрілів працюють рятувальники, обстежують території та встановлюють всі деталі атак. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих. Олена Зіньова мала свою крамницю з українськими сувенірами та національним одягом у центрі Херсона. Початок повномасштабного вторгнення застала у місті. 1 березня сюди прийшли російські військові. Одна з автівок окупантів зупинилась біля її магазину. Техніки було дуже багато. Дуже. Вона йшла такими колонами, що навіть, сосчитати її невозможно було. Весь фасад магазина був обклеєн вишиванками, рушниками. От тільки флага не хватало. Флага не було. І я це побачила, коли куча цих воєнних висипала з цієї грузової машини, фургон огромний, і вони пішли на ринок. Разом із чоловіком Олена вирішила виїхати з окупованого Херсона та вивезти частину продукції з українською символікою. Упродовж 3 днів вони дісталися до підконтрольної Україні території. Троє суток. І ніч ми провели в Васильівці. Ніч в полі з чеченцями я не забуду ніколи. Це було дуже страшно. Вивезти 32 сумки товару з вишиванками, як мені сказали СБУ, які зустрічали нас, коли ми виїхали на нашій території, в Запоріжжі, що ви божевільна. У крамниці Олени працювала Людмила. Вона також вирішила виїхати у безпечне місце. На Херсонщині жінці довелося лишити своїх рідних. Вони всі на лівому березі, які ще не звільнили. Тобто мої всі рідні, батьки, сестра, двоюрідні всі рідні, в мене їх дуже багато. І вони всі залишились на лівому березі. І тому я дуже за них хвилююся, переживаю, як там будуть розвиватися події далі. І тому зараз я жалкую. Я згадую всі наші зустрічі. Атмосфера була напружена, тому що там на той момент було дуже багато військових, якби їх ставало з кожним днем більше і більше і більше. Кожен день ти йдеш і бачиш ці зетки. Нині Олена Зіньова відкрила свою крамницю в Кривому Розі. Продає ті рушники та вишиванки, які врятувала з окупованого Херсона. Помниш, скільки у нас було рушників і скатертей, ящиками стояли, а зараз пуста вітрина. Олена каже, містяни вже знають крамницю та охоче купують товар, є навіть постійні покупці. Також у крамниці облаштували херсонський куточок. Це кераміка, кукли-мотанки та сувенірна продукція із зображенням Херсона. Віктор Могоров, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг. У Дніпрі тестують акумуляторні батареї для світлофорів. Завдяки ним світлофорні об'єкти у місті продовжуватимуть працювати при вимкненні електрики. Вони не потребують додаткового обслуговування та заряджаються автоматично після відновлення електропостачання. Зараз був придбаний один комплект таких акумуляторів, протестований в лабораторії нашими спеціалістами та встановлений на одному з світлофорних об'єктів. Також ми за ним спостерігаємо, як він буде себе поводити у мінусову температуру та який час світлофор зможе працювати від цього акумулятора. Вже деякі виміри є. 5 годин він спокійно працює від акумуляторів. Це один світлофор. За наявності фінансування ми, звісно, можемо встановити такі безперебійне живлення на дуже важких світлофорних об'єктах.
Закликають заощаджувати електроенергію. У ДТЕК повідомили, наразі навантаження на електромережі області зросло через похолодання. Тож енергетична компанія працює в посиленому режимі. До роботи залучили близько 35 аварійних бригад та понад 60 бригад поточного ремонту. За останні три дні ліквідували близько 30 крупних аварій. Це відключення 300 та більше споживачів. Також продовжують відновлення електромереж після обстрілів. За минулий тиждень у 9 населених пунктах Дніпропетровщини, які потрапляли під атаки російської армії, повернули електроенергію для понад 2000 родин. Ремонтні роботи доводилось проводити кілька разів на день через постійні обстріли. Електромережа працює з перенавантаженням. У деяких мешканців це приводить до того, що після закінчення дії графіку у споживачів світла чи не з'являється, чи з'являється на досить короткий термін. І тоді вони роблять аварійну заявку, очікують, коли приїде аварійна бригада, і це може тривати і час, і два. Зараз у нас вже вибір на гаманець і на бажання, що по кольору, що по використанню, чи це масло, чи акріл, чи гуаш. Ну не може же Петриківка так зупинитися на тому, коли малювали яєчним жовтком, і фарби з соку. Так же, коли зараз усе є. Тоді, коли не було, так. Але все одно незмінно залишається те, що ми малюємо пальцем і котячим пензликом. Цьому заміни ми не знайшли. Коли їздю за кордон по виставках, як правило, завжди проходять майстер-класи. Тут завжди везеш штук 20-30 пензликів, тому що саме найбільше, напевно, було не онлайн, а вживу майстер-клас – це на Кіпрі. Ну, тільки не скажу, ну, зал якраз старовинний такий був, багатенько було. Як сприймають за кордоном? Петриківку знають. До речі, знають, я ж вам кажу, ну, опять же, я здивувалася. Знають як сувенір чи знають як високе мистецтво? Як сувенір називають. На жаль, як сувенір, але ж, опять же, це те, що ми перед цим говорили, що вона недоцінена. Навіщо він нам зараз, петриківський розпис, яким він має бути в Україні і в світі? По-перше, він якраз відображав українську, справді, українську душу. От іменно українців, які ми, от такими, ми яскраві, ми веселі. Дивіться, беремо по картинах, в кожній картині ж нема негатива. Сім'я, позитив, на щастя, на кохання, там десь про діточок, про врожай. Петриківка – це білі стіни от хати, от настінних розписів, і от скрині. Це були темнозелені, охристі, вишневі. А чорне – це взялося, опять же, що ті візьмемо хохломи. Ну, мені здається, це моя гіпотеза, що якраз це був той шансик, що нас не знищили, що ми трішки з Росії щили нас тим чорним тлом. Але зараз він так уївся, в кожному регіоні були розписи. Їх знищили. Їх знищили. От навіть подивимося, в Росії скільки розписів на сьогоднішній день, да? А в Україні їх там на пальцях одній руки можна. Це Петриківка, Опішня, Косів, косівська кераміка. Тобто з Росії щити – це значить прибрати ідентичність. Брати ідентичність Петриківки, що це український петриківський розпис, зробити їх усіх такими уніфікованими. Але не вдалося, не вдалося. Зараз, звісно, в ці часи всі заговорили про Петриківку. І я думаю, що після війни буде мінятися, і якраз, можливо, цей буде шанс той дійсно писатися от іменно українській культурі. Раніше затирали українську культуру, робили з нас манкуртів, да? Щоб ми не знали нічого. Навіть не завдяки, як ото, незважаючи ні на що, десь на подсознанні, по частичках, все одно ця культура збереглась українська. Ну, тепер ми будемо її показувати вже на весь світ так гучніше. Готували протести на підтримку окупантів. На Дніпропетровщині СБУ викрила підпільний осередок партії Шарія. У штабі ймовірних диверсантів правоохоронці знайшли листівки, фінансові звітності та алгоритм дій щодо провокацій. Вони планували проводити акції на підтримку російських окупантів у разі наближення лінії фронту або захоплення області. За версією слідства, партійний осередок у себе в оселі організував житель Донеччини, який приїхав у Дніпро як переселенець. Йому загрожує до 10 років за ґратами.
Теплий одяг для своїх 4 дітей у пункті збору речей для переселенців обирає Наталя. Родина переїхала до Дніпра зі Слов'янська у травні. Каже, тікаючи від обстрілів, узяли з собою лише найнеобхідніші речі. Зараз можливості немає у нас їх приобрести. І от іщемо шапки, так як зима. Шапки, курточки і, желательно, сапожки теж. Щодня сюди приходять десятки людей, які приносять свій старий одяг, розповідає працівниця пункту збору Галина Яременко. Жінка також долучилася до збору речей для переселенців. Перебрала шафу і принесла речі своїй і своєї доньки. Я принесла це пальто, курточку і там десь светри. Зараз у Дніпрі функціонує вже 7 таких пунктів збору. Жителів закликають приносити туди верхній та теплий одяг, а також взуття. Почали збирати ще з початку взагалі війни, з початку повномасштабної війни кількість речей збільшилась, тому що потреба збільшилась. Дніпро досі лишається воронкою евакуації для інших областей. У нас понад 180 тисяч внутрішньопереміщених осіб, і зрозуміло, що для такої кількості людей є потреба в одязі. Більш того, у нас є запити на території деокуповані, які є зараз, так само люди просять привозити їм теплі речі. Знайти адреси пунктів збору речей можна на сторінці Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міськради у соціальній мережі. Яна Стойкова, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро. Онечка, доця. Доця, да, маленька. Це Уна – військово-бельгійська вівчарка, що спеціалізується на пошуку вибухівки і зброї. Разом з кінологом Олексієм вони працюють від початку повномасштабної війни. До того Уна була звичайною домашньою собакою. Вона натренована на пошук взривчатих наркотичних речовин. Но коли я знаходився на блокпосту на службі, до нас приїхав командир частини і запитав, яка із собак у нас може виконувати службу по пошуку зниклих людей. Це була ніч на 29 вересня. Тоді у приватний сектор у середмісті Дніпра прилетіла російська ракета. Кінолог одразу обрав Уну, хоча вона до того жодного разу не шукала людей. Дали дитині чобіточок. І я дав собаці на занюх. І собака почала пошук. Ми шукали більше 2,5 годин. Обозначила, що під руїнами знаходяться загиблі люди. Тоді під завалами будинку загинула ціла родина – бабуся, мати та двоє дітей. На руїнах сидів пес Крим. Уна вказала місце, і рятувальники почали пошуки. Саме за цю допомогу собака й отримала медаль. Це нагорода за віддану службу 3-го ступеню. Кінолог Олексій показує, як саме Уна шукає людей за запахом. Сидіть, нюхай. Хорошо, нюхай. І коли собака запам'ятала запах, Олексій дає команду шукати. Хорошо. Хорошо, іщи. Уна, іщи. Браво, Дося! Браво! Окрім Уни, у Дніпровській бригаді Нацгвардії служить ще близько 10 собак. Саме за час повномасштабного вторгнення це перша нагорода. Оскільки наша бригада несе службу на блокпостах, не тільки у зоні проведення активних бойових дій, та й на блокпостах, Уна виконує завдачу і там по знаходженню незаконного перевезення зброї, наркотичних речовин. Зброю вона знаходила у автомобілі на блокпосту в Іларіонова. Обозначила, що під бампером ззаді. Там знаходилися 4 магазини з боєприпасами. Нині вівчарка Уна разом з Олексієм працюють на блокпостах по усій Дніпропетровщині. Утім, каже кінолог, собака має й вихідні, а ще частування за гарну роботу. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.